Цього року, окрім традиційних заходів, ми ухвалили таке рішення, аби вийти з партнерською пропозицією до компанії «Експолайт» з пропозицією висвітлити свічку пам'яті про героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя задля незалежної європейської України. І ми дуже вдячні за те, що «Експолайт» пішов нам на зустріч і в дуже короткі терміни ми досягли домовленості. Саме так для нас дуже важливо, аби максимально велика кількість мешканців нашого міста побачила, почула, згадала взагалі про цих людей, згадала про героїзм цих людей.